Сьогодні у приміщенні Закарпатського обласного центру зайнятості відбулася панельна дискусія «Соціально-шкільне підприємництво. Твій перший стартап». Для того, щоб бути успішними, треба вміти щось робити. І простими словами, все це коли треба виховувати? От треба виховувати, як і більшість, із шкільної парти, із дому. Але ж один дуже успішний буде художник, інший буде тесляр, четвертий буде водій, п'ятий – бізнесмен якогось сектору, галузі. І тому це треба перше побачити в дитині, а друге – його розвити. Обрати професію, яка буде до душі, буде актуальною та прибутковою, одночасно завдання не з легких. Перед тим, як робити такий важливий вибір, молодь повинна вміти аналізувати ринок праці. Продовж оцих 2 років ми маємо можливість навіть не тільки молодь, але і люди середнього і старшого віку відчули, які працюють на тих чи інших професіях, так виконують ті чи інші функціональні обов'язки, бачать, що без цифровізації, власне кажучи, ми не можемо рухатися вперед. Тому перший такий акцент хочу зробити на заклади, вищі заклади, центри зайнятості. Я вбачаю саме ваша допомога і міра допомоги в тому, щоб оцифровувати наше молоде покоління, надавати їм такий тон і установку для того, щоб вони вільно володіли IT-технологіями. Шкільне підприємництво має на меті навчити учнів заробляти своєю працею. Не лише фізичною, а й розумовою. У рамках панельної дискусії молоді розповіли про закордонний досвід. В Гамбурзі була на спеціальному навчанні про дуальну освіту. І там підприємство, яке робить якусь деталь до літака. Я була на заводі, який складається з 18 працівників, і який робить для зварювального апарата таке сопло. Да? Зварювальні апарати є різні, більші, менші і так далі. Вони роблять тільки цю деталь. Далі хтось інший збирає ці автомати. Але це виробництво робиться на маленькій фірмочці, котра цим гордиться. Я просто в захопленні від цієї теми могла би її розкручувати до безкінечності. Це тепер називається модним словом стартап. В моїй голові мільйони стартапів. Я шукаю молодих людей, котрі захотять це робити. Сьогоднішній захід мав на меті спонукати молодь вже із шкільних років думати про майбутнє. А вчителям та батькам треба замислитися над тим, щоб допомогти дитині розкрити свої здібності у повній мірі.